Одеситка Ніка вперше з початку карантину їде додому. На малу батьківщину завжди подорожує автобусом. Каже, головне для неї під час поїздки – комфортно і швидко дістатися до Одеси. Удобні крісла, швидко доїхали, нормальний персонал, адекватний. 5,5 годин. Але швидше, майже як на машині. Цими принципами у своїй роботі керується компанія «Автолюкс». Після відновлення внутрішніх перевезень особливу увагу приділяють безпеці пасажирів і водіїв. Водители все в масках, они определены. Пассажиры тоже должны находиться в автобусе в масках. В автобусе дезинфицирующие средства есть, туалет, то есть люди могут помыть руки. Ну и серьезная уборка автобусов после каждого конкретного рейса. Есть вероятность заболеть. Вот. И поэтому у нас идут проверки до рейса и после рейса. Прогнозують, що цьогоріч внутрішній туризм буде особливо актуальним. Тож автобусні перевезення стануть найзручнішим способом дістатися місця відпочинку. У нас є дополнительне розрішення к Азовському морю, Маріуполь, Бердянськ. У нас є ще дополнительне розрішення на Чорне море. Я думаю, що з июля ми зможемо відкрити якісь дополнительні рейси з розрахунком іменно на внутрішній туризм України. Квиток на потрібний рейс можна швидко замовити на сайті компанії-перевізника. Тим паче нині діють знижки. У нас скидки доходять зараз на деякі білети до 70%. У доступності цін на квитки переконалися особисто. Скажіть, будь ласка, а є квитки завтра до Полтави? Це буде рейс о 12:00 Київ-Харків через Полтаву. Вартість квиточків – 112 гривень. Зараз діють акційні ціни, тому можна придбати квитки за мінімальну вартість. Нині настав час не чекати відновлення міжнародного авіасполучення, а скористатися нагодою і здійснити подорож Україною.